Як відомо, скоро нам знову прийдеться брати участь у голосуванні. І, звичайно, в цій ситуації Міністерство внутрішніх справ хотіло б і нагадати, і попередити про кримінальну відповідальність за зловживання і скоєння злочинів під час виборчого процесу. Наша молода країна зовсім недавно обирала президента, і, власне, мабуть, це були найбільш демократичні вибори за всю історію новітньої України. Зважаючи на той складний час, який сьогодні переживає Україна, зважаючи на той рівень емоційного піднесення, в якому перебувають наші громадяни, дуже сподіваємося на те, що і позачергові вибори у Верховну Раду відбудуться згідно чинного законодавства, і Міністерство внутрішніх справ в рамках своїх повноважень зробить все необхідне для того, щоб виборчий процес був забезпечений згідно до Конституції та законів України. Наразі я просто хочу нагадати всім суб'єктам виборчого процесу, а також кандидатам в депутати, членам виборчих комісій різних рівнів про кримінальну відповідальність, яка передбачена Кримінальним кодексом України за порушення під час виборчого процесу. Я назву основні статті, розкажу про рівень відповідальності та безпосередньо покарання, яке передбачене за ті чи інші злочини в сфері виборчого законодавства. І якщо до мене будуть запитання, на одне-два я готовий відповісти і, власне, на цьому закінчити. Отже, розділ 5 Кримінального кодексу України «Злочин проти виборчих, трудових та інших особистих прав і свобод людини і громадянина». Стаття 157 говорить: «Перешкоджання здійсненню виборчого права або права брати участь у референдумі, роботи виборчої комісії або комісії з референдуму чи діяльності офіційного спостерігача». Власне, ця стаття має кілька частин, і покарання передбачені за порушення цієї статті караються штрафом від 500 до 1000 неоподаткованих мінімум доходів громадян або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. За різними частинами цієї статті. Кілька я назву, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Перешкоджання вільному здійсненню громадянином свого виборчого права, перешкоджання діяльності іншого суб'єкта виборчого процесу, виборчої комісії, поєднані, увага, з підкупом, обманом або примушуванням, а також ухилення члена виборчої комісії у роботі комісії без поважних причин. Також хотів би наголосити на частині третій цієї статті, вона надзвичайно важлива. Діяння, передбачені частиною першою та другою, вчинені за попередньою змовою груп осіб або членом виборчої комісії чи іншою службовою особою з використанням свого службового становища. Ну, як ви розумієте, мова йде про тих держслужбовців, які сьогодні мають відношення до виборчого процесу в рамках діючого законодавства, в першу чергу про голів адміністрацій, інших органів місцевої та державної влади. Наступне. Стаття 158. Фальсифікація. Фальсифікація виборчих документів, документів референдуму чи фальсифікація підсумків голосування, надання неправдивих відомостей та органів Державного реєстру виборців чи фальсифікація відомостей Державного реєстру виборців. Це достатньо велика і обширна стаття, яка має 13 пунктів, перепрошую. Я не буду зачитувати всі, щоб не забирати ваш час, назву тільки декілька основних, які, мабуть, будуть мати безпосереднє відношення до тих процесів, які будуть відбуватися 26 жовтня. Незаконне виготовлення або зберігання чи використання завідомо незаконно виготовлених виборчих бюлетнів, бланків, відкидних посвідчень. Друге.
підбірка виборчих документів, незаконна передача іншій особі виборчого бюлетня виборцем, мова йде про каруселі, викрадення чи приховування виборчого бюлетня, бюлетня для голосування, виборчого протоколу чи протоколу комісії або скриньки з бюлетнями або незаконне знищення чи псування скриньки з бюлетнями. Далі, викрадення чи приховування виборчого бюлетню, бюлетню для голосування, виборчого протоколу чи протоколу комісії, що вплинуло на результати голосування виборців на виборчій дільниці або в межах виборчого округу. Підписання виборчого протоколу чи протоколу комісії з до остаточного підрахунку голосів чи встановлення результатів голосування. Це також ті, власне, ознаки, які свого часу досить широко використовувалися за минулої влади в виборчих і фальсифікаційних технологіях, тому я на цьому якраз і хотів наголосити. До речі, саме за цим пунктом, це пункт 7 даної статті, покарання передбачено від 3 до 5 років, до 6 років, перепрошую. Далі, умисне надання членам виборчої комісії чи комісії з референдуму громадянину можливості проголосувати за іншу особу, проголосувати більше, ніж один раз у ході голосування або надання виборчого бюлетня чи бюлетня для голосування на референдумі особі, яка не включена до списку виборців. Це також один з тих технологій, про які я вже говорив, які досить часто використовувалися в Україні минулими роками. Далі, умисне надання неправдивих відомостей до органів державного реєстру. І, мабуть, ще один цікавий пункт. Це мова йде про те, що також, коли ці злочини скоюються групою осіб, то покарання, я маю на увазі попередню змову, то покарання, передбачене дією закону, буде від 3 до 5, до 6 років позбавлення волі та права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 3 років з конфіскацією. Власне, далі стаття 158. Голосування виборцем на виборах чи референдумі більш ніж один раз. Йде трактування статті, передбачення покарання до 3 років. 158 значок 2. Незаконне знищення виборчої документації. Це також дуже важлива стаття. Власне, це всі ланки, які свого часу ми проходили під час минулих виборів. Незаконне знищення виборчої документації або документів референдуму. Від 3 до 5 років і також з позбавленням права обіймати певні посади та так далі. 159 стаття – порушення таємниці голосування. Також містить дві частини, я не буду їх детально оголошувати, але тут, я думаю, що всі розуміють, про що йде мова, але тут також передбачено покарання по 500 неоподаткованих мінімум, а так позбавлення, також позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Ну і останнє – це порушення порядку фінансування виборчої кампанії кандидата. Я б тут також хотів зупинитися на цій статті, бо вона є достатньо важливою у розумінні тих кандидатів, які сьогодні будуть балотуватися в першу чергу на мажоритарних округах. І тут я б хотів зупинитися на частині першій, а також на частині третій цієї статті. Отже, частина перша. Надання фінансової, матеріальної підтримки у великому розмірі для здійснення виборчої кампанії кандидату політичній партії з порушенням встановленого закону порядку шляхом передачі грошових коштів або матеріальних цінностей на безоплатній основі чи за необґрунтовано зниженими розцінками. Виготовлення або поширення агітаційних матеріалів, не оплачених з виборчого фонду чи оплачених з виборчого фонду за необґрунтовано заниженими розцінками, або оплати виготовлення чи поширення таких матеріалів.
Власне, дії передбачені частинами 1 і 2 статті, 2 просто дає більш широке трактування, я її повторювати не буду. Цієї статті вчинені за попередньою змовою груп осіб, караються, увага, на строк від 5 до 10 років позбавлення волі. Виникає завжди питання щодо встановлення розміру, що називати великим розміром. Є примітка в даній ситуації. Великим розміром в цій статті визнається розмір суми грошей, вартість майна чи вигод майнового характеру, що перевищує 400 мінімальних розмірів заробітної плати. Це для того, щоб було зрозуміло, що саме, про що саме йде мова, коли ми говоримо про великий обсяг надання оцих незаконних коштів. І остання стаття цього розділу – це порушення законодавства про референдум. Ну, власне, зараз вона не розглядається, оскільки мова йде про вибори депутатів, позачергові вибори депутатів Верховної Ради. Від себе я хочу і від Міністерства внутрішніх справ наголосити і ще раз попередити тих осіб, які сьогодні, йдучи на вибори, мають сподівання, що будуть діяти методами колишніми, методами підкупу, методами фальсифікацій, методами спотворення, спроб спотворення результатів волевиявлення громадян, попереджаємо про кримінальну відповідальність. І я б дуже просив, щоб ті люди, які сьогодні будуть балотуватися, в першу чергу, звичайно, мова про мажоритарні округи, саме тут Міністерство внутрішніх справ очікує найбільш можливі порушення під час проведення виборів, добре подумати про те, цих кандидатів, що міра відповідальності, визначена чинним законодавством, достатньо висока. І ми зробимо все для того, щоб унеможливити такі процеси у оновленій демократичній Україні. Звичайно, я сподіваюся на те, що наші громадяни цього разу будуть мати дуже високу громадянську свідомість і розуміти, що в країні, яка знаходиться в стані війни, потрібно чисте, справжнє, якщо хочете, майданівське оновлення влади. Тому ми наполягаємо і просимо громадян України, всіх, хто буде бачити незаконні методи або виявляти спроби підкупу, незаконної агітації або перешкоджання у виявленні своїх виборчих прав, негайно звертатися до телефонів довіри та кол-центру Міністерства внутрішніх справ та повідомляти про ці злочини. Телефони київський 044-254-9102 або 0800-50-02-02. Ми ще раз наголошуємо на тому, що ці вибори є першими виборами після оновлення української держави. Ми проводимо їх в надзвичайно складний час. Ми прекрасно усвідомлюємо, що деякі ділки від політики, а також представники колишнього режиму будуть чинити і мати спроби проходити завдяки старим технологіям, користуючись сьогоднішньою надважкою ситуацією в українській економіці та українському суспільстві. Тому велике прохання. Ми будуємо свою нову незалежну Україну. Не продавайте свій голос, не продавайте свою честь. Вибори повинні відбутися вільно, вибори повинні бути демократичними, і Міністерство внутрішніх справ зробить все для того, щоб ці вибори пройшли чисто і прозоро. Власне,
ще раз і ще раз. Будь ласка, повідомляйте про факти підкупу та факти спроб спотворення волевиявлення. І останнє. На жаль, уже сьогодні ми маємо інформацію стосовно можливих спроб організації фальсифікації виборів в багатьох областях України, власне, зокрема, і в Києві. Ми також маємо інформацію про можливі спроби організації тіньових схем, зокрема, схеми «Вавилон». Хто не знає, це схема скупки голосів, яка активно використовувалась і під час проведення київських виборів, на жаль. І я б дуже просив тих людей, які сьогодні намагатимуться допомагати таким речам, добре подумати не тільки про міру своєї кримінальної відповідальності перед законом, а в тому числі міру своєї громадянської відповідальності перед людьми і перед державою. Ми, звичайно, будемо публічно повідомляти про факти таких злочинів. Наразі кампанія «Де Юре» ще не стартувала. Багато кандидатів, які будуть намагатися діяти таким методом, офіційно ще не зареєстровані. Але я переконаний, що, на жаль, ми будемо мати місце зі спробами фальсифікацій, підкупу та спроб спотворення результатів голосування. Власне, зробимо все для того, щоб ці речі унеможливити. Дякую за увагу. Якщо є запитання, буду тільки недовго. Дякую.